Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Сьогодні поговоримо про небо і лікувальну силу зірок. Думай про вічність, дивись у небо, а не під ноги. Це наші далекі предки здогадувалися про те, що в світлі зірок закладена лікувальна сила. А чим нам можуть допомогти Вега, Аркатур, Сиріус, Оріон, Геркуліс, Андромеда? Але всі вони чимось пов'язані з органами людського тіла, а також тіла тварин і з рослинами. Фітотерапія і астротерапія також пов'язані між собою. Випромінюючи енергію, зірки передають інформацію, яка не може залишатися нейтральною для людини і всього живого, бо в природі все зв'язане між собою і з усім. Лікуюча і цілуща сила входить в нас різними шляхами, приймаючи лікарства через голку укола, через шкіру, коли ми приймаємо різного роду водяні, бані і сонячні ванни. Але є ще один канал, через який в організм вливається вітальна сила – це наші очі. З ока в око, від гіпнотизера до хворого переходить енергія навіювання, адже не випадково ми боїмося впіймати погляд деяких людей. Інстинкт показує, що у погляді ховається щось недобре, руйнівне. І навпаки, нам хочеться довго-довго дивитися в очі мудреця. З них перетікає в душу світло невимовне. За таким принципом діє магія вроків. Інколи людина, яка має сильний погляд, направляючи його на нас, може сама не запримітити, що нам стає погано. Давно запримічено спостереження і лікування красотами дає сильний ефект. Ми не просто спостерігаємо, а впиваємось чудовими пейзажами, будинками, скульптурою та іншими речами, які дуже гармонійно і правильно створені. Така гармонія перетворюється в оздоровчу енергію. Таємниця цього всього ще до кінця не розгадана нами. Древні ще колись знали мерехкотіння зірок, цілющо діє на душу. Але чому ці знання є забуті нами? Вставши на шлях прагматичної цивілізації, ми втратили зв'язок з небом і сконцентрували свої погляди додолу, до земного, доступного. Тут і є початок всіх наших втрат. Наші пращури добре володіли початками астротерапії. Вдивляючись в одну із зірок, зауважували, що вона добре діє на серце, інша – на нерви заспокійливо, третя – лікує ревматизм. Навіть були складені зоряні карти «Медичний варіант». Зоряне випромінювання – денно і нічно пронизує наш організм, але дуже важливо вміти свідомо направляти їх в себе через тунелі зіниць в глибини мозку. Не існує такої хвороби, яку б не могли вилікувати зорі. Їх вплив на нашу плоть і на наш дух універсальний. Просто глибоко потрібно знати закони і силу небес. Багатогранний вплив зоряного електромагнетизму і зоряної гравітації, зоряних пульсацій знали характерники Запорізької Січі, знахарі з Скіфії, Київської Русі і особливо Білохорватського царства. А продовження на цю тему в наступному номері. А в ці дні народились Леопольд Левицький, великий український художник, заслужений діяч мистецтв УРСР, уродженець села Бурдяківці Борщівського району. Ілько Максимів, український громадський політичний діяч, знаний бізнесмен в області молочного фермерства у Франції, уродженець села Коропець Монастирського району. Яків Струхманчук,
видатний український художник, графік, уродженець села Росоховатець Козівського району, Роман Лубківський, український поет, перекладач, громадський і політичний діяч, уродженець села Острівець Теребовлянського району, Богдан Мельничук, український письменник, журналіст, уродженець села Молодьків Ланівецького району. Дар'я Чубата, активна громадська діячка, поетеса, лікар, голова Тернопільської міської просвіти, народжена в Тернополі. Руслана Гриньо, журналіст на ТВ4. Придивимось до місяця і порадимось з зірками. Наступний тиждень буде проходити на зростаючому місяці від 9 по 16 місячні доби. 6, 7 і 8 серпня будуть вдалими днями для вирішення справ. А в неділю 10 серпня о 21 годині настане повний місяць. І він буде найближчим до Землі, спостерігатиметься досить великим. Це буває раз у році, коли місяць найближче до Землі знаходиться у перигеї, по-науковому так називається. У серпні можна спостерігати також зорепад. Називається він Персеїди. Овен. Цей тиждень може виявитися знаменним у вашому житті. Ймовірно, ваша допомога знадобиться колегам у вирішенні складних питань. Намагайтеся не відмовляти їм, не проявляйте зайвої впертості. Це може спричинити травму. Телець. Будьте більш вимогливі до себе і до тих, хто поруч з вами. Якщо у вас поганий настрій, це явище тимчасове, вам ніби не вистачає похвали, а тому не соромтеся просити її. Чим активніше будете діяти, тим кращим буде результат. Не допускайте надмірної впевненості. Це може призвести до невдачі. Вдячність і передбачливість мають стати девізом життя. Близнята. Свої здібності бажано проявляти та реалізовувати вчасно. Використовуйте свій шанс, але бажано уникати авантюр і поспішних рішень. Наприкінці тижня можуть виникнути якісь складнощі на роботі. Не перепрацьовуйте і добре відпочиньте у вихідні. Рак. Намагайтеся реально розраховувати свої сили і визначати для себе, який обсяг роботи може зараз виконати. Вас можуть завантажити новими обов'язками, але дивіться, чи зможете з ними впоратися. До реалізації вашої заповітної мрії залишилося зовсім небагато. Будьте мудрі, наберіться терпіння, не упустіть свого шансу. Лев. Незважаючи на літній сезон, цього тижня маєте активно включитися у справи. Виваженість і витримка – це і ті якості, на які маєте зараз опиратися. Не приймайте раптових пропозицій. Діва. Час, коли прийдеться робити вибір в багатьох сферах життя. Ваші дії мають бути активними, але прихованими. Працюйте добросовісно, і ваші зусилля будуть успішними. На роботі не намагайтеся здобути такого схвалення проявами власної винятковості. Задовольняйтеся скромними плодами своєї праці. Терези. Настав сприятливий час для вирішення багатьох ситуацій, що склалися. Можуть вирішитися якісь проблеми, що довгий час тривожили вас. Прийміть підтримку і навіть допомогу від людей, які вам близькі або оточують вас. Можете вирішити поставлені перед собою завдання. Думайте про професійний ріст. Уникайте демонстративних форм поведінки. Скорпіон. Ймовірно, будуть зміни на роботі. Тому маєте при потребі прийняти сміливе рішення, яке матиме розумне обґрунтування. Ваші наміри здійсненні, а особисті досягнення можуть здивувати оточуючих. Небажано надто наполегливо домагатися здійснення власних забаганок. Все має бути в міру. Стрілець. Сприятливий час для втілення в життя своїх нових ідей. У вас зростає потенціал, а ще
допомагатиме в професійному росту. На цьому тижні може здійснитися все, що ви запланували. А тому буде краще, якщо ви візьмете під власний контроль потік бажань. Вдалими будуть поїздки та подорожі. Козоріг. Намагайтеся стримати свою активність та приберегти нові ідеї на майбутнє. Саме це може спричинити непорозуміння та відчуженість з боку оточуючих. Проявляйте лояльність і притаманну вам тактовність. Намагайтеся не повчати і не ображати нікого. Будьте обачливі. Водолій. Досить далий час для початку важливих починань, які відкриють нову сторінку вашого життя. Час виходити на новий виток, долати нову вершину. Але, незважаючи на це, намагайтеся завершити справи, розпочаті раніше. Ваші можливості і сили дозволять робити нові відкриття. Риби. Неприємності на роботі можуть вибити вас з колії, але не дозволяйте, щоб обставини могли керувати вами. Вмійте взяти негаразди під свій контроль. На допомогу в різних життєвих ситуаціях прийдуть друзі. Нереальні або непродуктивні плани не будуть реалізовані. Не витрачайте сил і часу там, де це робити не бажано або взагалі не потрібно. І на сам кінець. Спливає літо. Цікава і неповторна пора. Наш край у цю пору просто прекрасний. Долучіться до його впізнання і відвідайте Зборівський і Збаразький райони. Сам древній Зборів, місця Зборівської битви, адже в цьому році минає 345 років Зборівської битви. В селище міського типу Залісті, посмакуйте і половіть рибку, покупайтеся в ставках Зборівщини, відвідайте Серетець, звідси витікає основна артерія області Серет, село Чистопади, Мшанець, Ренів, історичний Збараж, верхні та нижні Луб'янки, Стріївку, та й кожне село в цьому районі, воно прекрасне і дихає історією і чимось цікаве, мальовниче. Весь світ навколо нас – це живі істоти. Ми в ньому лише часточки буття. Знайти себе в гармонії природи і взяти, і взнати, хто ти є – це сенс життя. Себе не биймо в груди, українці. Нікому не доводьмо, що ми є. Козак зневаги й глуму не боїться, бо вірить у призначення своє. На все добре. Я зичу, щоб наступний тиждень був для вас теплим, мирним і цікавим. Побачимось.